Привіт! Сьогодні Вінниця розпочала свою роботу мережа велопрокатів Next Bike. Всього по місту розташували 15 станцій, на які виділили 120 велосипедів. Скільки коштує велопрокат та як проходить процедура оренди велосипеду, зараз з вами подивимося. Зареєструвалися на сайті, давали своє ім'я та прізвище, адресу проживання та для чогось поштовий індекс. Далі завантажили мобільний додаток, за допомогою якого зараз можемо орендувати велосипед. Для чогось нам потрібно було заплатити 50 гривень, і тепер у додатку вказано, що ми маємо вкладати 50 гривень. Можливо, це для першої поїздки. Зараз за допомогою додатку ми просканируємо QR-код. Орендувати велосипед. Thank you.